Кількість жертв падіння літака компанії Міжнародної авіалінії України, за уточненими даними, становить 176 осіб. За словами секретаря Ради національної безпеки і оборони України Олексія Данилова, зі 169 осіб, що були зареєстровані на цей рейс, дві людини на борт літака не потрапили. Отже, загалом на борту перебувало 176 осіб, 9 із них – члени екіпажу. Усі вони – громадяни України. Нагадаємо, трагедія сталася вранці 8 січня. Після виліту зв'язок із бортом тримався кілька хвилин. Потім пілоти перестали відповідати диспетчерам. Очевидці повідомляють, що під час падіння літак горів. Також було видно яскравий спалах, коли повітряне судно вдарилося об землю. Згідно з першою озвученою версією, літак впав через технічну несправність. Однак також є припущення, що він міг бути випадково збити іранською ракетою. Літак впав уже після того, як Іран завдав ракетного удару по базі США в Іраку. Цій події передувала заборона управлінням цивільної авіації США своїм авіакомпаніям вантажні і пасажирські перельоти в повітряному просторі над Іраном і Іраком. Також польоти над Іраном і Іраком припинили сінгапурські й малайзійські авіалінії і найбільший авіаперевізник Тайваню China Airlines. Президент України висловив співчуття сім'ям загиблих. Іранські служби порятунку вже знайшли два бортових самописці. Відомо, що лайнер був майже новим. Літак Boeing 737-800 українська авіакомпанія МАУ отримала від виробника у 2016 році. У Малайзії продовжують шукати способи розірвати ланцюг передавання лихоманки денге. У лабораторних умовах створюють особливих москитів, заражаючих бактеріями вольбахія. Вони пригнічують вірус денге. Унаслідок цього такі комарі перестають бути носіями і не можуть передати лихоманку людині. Тепер вчені ведуть випробування. Науковці випускають модифікованих москітів у певних зонах. В одній із них це вже скоротило кількість хворих на 70%. В одном районе мы несколько лет не выпускали москитов, однако многие насекомые по-прежнему были заражены вольбахией, что блокировало распространение денге. Если охватить еще больше районы, то эффект окажется еще лучше. Лихоманка денге – це вірусне захворювання, поширене в Азії та країнах Карибського басейну. Випадки цієї лихоманки зареєстрували і в Європі, зокрема у Франції, Хорватії та Португалії. У Малайзії минулого року кількість хворих досягла 100 тисяч осіб. А це у два рази більше, ніж роком раніше. За даними ВООЗ, щороку у світі 390 мільйонів осіб заражаються лихоманкою денге. Через 10 років після руйнівного землетрусу тисячі постраждалих гаїтян продовжують жити в злиднях. Це був худший день в моїй житті. Все відбувалося за 55 секунд. Так печально і ужасно. Іноді я сажусь і починаю плакати. Саме так житель Гаїті Ісаак Джозеф описує день 12 січня 2010 року, коли на острові стався потужний землетрус. Лихо застало 22-річного чоловіка вдома в ліжку. Ми услышали крики людей. Наш дом в то время ще не пострадав, но на нього упав сусідній дом. Землетрус був силою 7 балів. Понад 316 тисяч людей загинули, мільйон гаїтян втратили дах над головою. Багато хто й досі живе в тимчасових притулках. Не минула ця доля і Ісаака. Під час лиха на нього впала стіна. Його дістали з-під завалів лише через 3 дні. Тепер нижня частина його тіла паралізована. Чоловік досі живе в одній з дерев'яних халуп, які влада звела як тимчасове житло. В январе 2012 года они сделали нам одолжение и переселили сюда. Мы думали, что что-то получим, поскольку это жилье строилось на 2 года, но с тех пор нас никто не навещал. Ісаак заробляє тим, що дає приватні уроки. Пересуватися самому складно. Часто доводиться просити сторонніх людей про допомогу або викликати мототаксі. Иногда я плачу, видя, что не могу делать вещи, которые когда-то любил, например, играть в футбол. Также, когда вынужден просить о помощи людей, которые не хотят помогать. Это очень сложно принять. Ты чувствуешь, что человек на самом деле не хочет помогать, но все равно принимаешь эту помощь. Ісаак вчиться на юриста, планує стати захисником для тисяч людей, як і він, людей з інвалідністю, що опинилися на вулиці без засобів до існування і допомоги держави.
Прототип автомобілів майбутнього представила компанія «Мерседес» на виставці CES в Лас-Вегасі. Зовнішній вигляд і вся ідея футуристичного концепт-кара навіяне фантастичним фільмом «Аватар». У розробленні Vision IVTR брала участь команда режисера Джеймса Кемерона. Виробник описує концепт як живий організм, що взаємодіє з пасажирами. Центральний контролер розпізнає водія, коли той кладе на нього руку. На долоню проєктується меню. У електрокара повністю автономна система управління, колеса з підсвітленням і три десятки аеродинамічних закрилків. Електрична батарея зроблена з органічних матеріалів, які можна переробляти. А цей дебют став сюрпризом виставки. Виробник електроніки Sony представив електричний концепт-кар Vision S. На думку розробників, він переверне уявлення про поїздки в автомобілі. Этот прототип воплощает наш вклад в будущее автомобилей и оснащен множеством технологий Sony. Снаружи и внутри концепт оборудован 33 датчиками. У салоні є кілька дисплеїв, передбачено постійне підключення до інтернету, а також встановлена аудіосистема з об'ємним звучанням. Поки невідомо, чи стане концепт серійним автомобілем. Тим часом корейська Hyundai спрямовує погляд вище. Компанія представила прототип летючого електромобіля. Он может перевозить до 4 пассажиров с пилотом и идеально подходит для передвижения по городу, но также может быть полезен сельским жителям. Аеромобіль злітає і сідає вертикально. Він може розвивати швидкість до 290 км на годину. Але звичайні польоти будуть здійснюватися на швидкості 100 км на годину. Поїздки на летючих таксі Hyundai будуть проходити у співробітництві з компанією Uber. Перші демонстраційні польоти заплановані на цей рік, а комерційні послуги почнуть надавати у 2023-му.